опікується цими питаннями, то ми за дорученням міністерства і ще за власною ініціативою, власні кошти, видали ще в минулому році на таку брошуру, яка ілюструє тези концепції реформування місцевого самоврядування прикладами містобудівних робіт. Ми надсилали такі брошури в усі обласні архітектури з проханням поширити їх серед архітекторів. Також ми б хотіли, щоб і об'єднані територіальні громади познайомили цією брошурою, тому у кого її немає досі, то ми привезли ще примірники, і ви зможете її взяти, щоб оновити в пам'яті ті завдання, які були поставлені концепцією реформування місцевого самоврядування і пов'язані з питаннями містобудування. Наступний випадок. Іра. Отже, хочу вам нагадати, що 1 квітня 2014 року, я завжди тепер кажу, що може тому так вона з потугами йде ця реформа, що такою датою було підписано 333 розпорядження Кабміну, яким затверджено концепцію реформування місцевого самоврядування та територіальної організації влади в Україні. І в цій концепції в першу чергу було сформульовано мету цієї реформи з децентралізації влади. От я б хотіла звернути вашу увагу на ті слова, які підкреслені, що ця реформа в першу чергу спрямована на створення та підтримку сприятливого життєвого середовища. І якщо ми з вами, як фахівці в сфері містобудування, згадаємо наш основний закон про основи містобудування, який був прийнятий ще в 92-му році, то ми побачимо, що метою містобудування або містобудівної діяльності стоїть ті самі, так сказати, напрямки, та сама діяльність. Це діяльність по створенню та підтриманню повноцінного життєвого середовища.